Пане Валерій, от зараз починається період новорічно-різдвяних свят, і багато закарпатців покидають свої домівки, їдуть чи в будиночки в горах святкувати, чи до родичів, відповідно залишають свої квартири, будинки самими. Що ви могли порадити, щоб зберегти свою власність від поганих людей, від крадіїв? Проблема дійсно є у цих питаннях, тому що, наприклад, у нас як у охоронній фірмі завжди у цей період є дуже багато роботи, тому що, як і свідчить статистика поліцейська, дуже багато квартирних крадіжок у цей період. Люди десь необачно залишають свої квартири і від'їжджають. Дуже багато питань по технічній укріпленості самих помешкань і самих квартир. Тому що хочеться побажати тим людям, які хочуть нормально відпочити і нормально приїхавши, побачити, що вони в свою квартиру у порядку, що там не було ніякого безладу, не пропали цінні речі, гроші, цінності і так далі. Ну, по-перше, як така порада перша, що коли ви від'їжджаєте, не потрібно цим дуже сильно вихвалятися, особливо незнайомим людям. Тому що злодії, як свідчить статистика, дуже добре працюють. Інколи навіть краще, ніж самі поліцейські. Вони дуже дивляться питання навколо оточуючих, збирають цю інформацію і знають, що тих людей не буде в будинку. Далі питання таке, що коли вже ви відпочиваєте на самому відпочинку, дуже багато людей вихваляється цим. Починають викладати у соцмережах сторіс, де вони там відпочивають, геолокація, де вони катаються на лижах, де десь там купаються в морі. Це те ж саме, дуже зловмисники дуже моніторять ці питання, і вони вже знають, що там хазяїв нема в будинку, нема в квартирі, і вже спокійно вони можуть зайти і там собі взяти те, що вони знайдуть. По-третє, коли від'їжджаєте, не потрібно тримати великі суми, цінності, цінні речі у своєму будинку. Краще десь дати добрим знайомим, родичам, там, батькам, матерям. І тому, коли від'їжджають, тому що це відповідно буде сприяти тим, що ці речі залишаться, навіть якщо вони залізуть у ваше помешкання. Ну і основна порада така, що необхідно забезпечити технічну укріпленість своєї квартири. Я вже не говорю там про надійність замків, дверей, коли від'їжджають вікна, двері. Ну і безпечно, звісно, поставити на цей, і не тільки на цей період, а взагалі поставити на охоронну сигналізацію. Ну а по можливості, якщо від'їжджають на якийсь нетривалий час або йдуть десь відпочивати на корпоративи, на новорічні свята, то можна і поставити і фізичну охорону. Це тим більше охоронні фірми, і тим більше наша фірма займається такими послугами, що ми можемо дати, наприклад, на одноразові чи на якийсь тривалий час поставити цю фізичну охорону. Тому для того, щоб нормально зустріти Новий рік, свої різдвяні свята, треба забезпечити надійну охорону своїх помешкань і приміщень.